Вітаю, мене звати Любомир Ференц. Скандал за скандалом. Що зараз відбувається у фракції «Слуга народу» та що з цим всім робити? А також, якою може бути зустріч у громадському форматі, яка вже має відбутися 9 грудня. Про ці всі речі ми будемо розмовляти із народною депутаткою України, фракція «Слуга народу» Іриною Верещук. Ірина Верещук, 39 років, народилася на Львівщині. 5 років проходила службу на офіцерських посадах у Збройних силах України. У 2010 році була обрана міською головою Рави Руської у Львівській області. У 2013-му, після відмови влади Януковича від євроінтеграційного курсу, закликала країни ЄС підписати окрему угоду про асоціацію з містом Рава Руська. Була кандидатом в народні депутати на дострокових виборах у жовтні 2014 року. Пішла з посади мера на початку 2015 року. Нині народний депутат від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Ірина Верещук саме зараз на АТР. Вітаю, пані Ірино. Вітаю. Дякую, що прийшли до нас. Там ще один має бути титул чи посада – колишній представник Верховної Ради у Кабміні. Так? Навпаки, Кабміну у Верховній Раді. Перепрошую, що сталося? Бо така історія трохи не зрозуміла з вами. Ви написали, що вас мав прийняти Олексій Гончарук. Минулого тижня він не прийняв і написали про втрату якоїсь комунікації. Однак, до того ходили чутки, що, мовляв, вас мають зняти з цієї посади через те, що ви не проголосували за зняття мораторію на землю. Ні, мене не зняли з цієї посади через неголосування за зняття мораторію на сільськогосподарські землі, але тим не менше і це теж стало причиною. У нас дійсно була відсутня, якщо можна сказати, комунікація саме з прем'єр-міністром. Я не можу це сказати про усіх міністрів, тому що якраз навпаки з міністрами ми знаходили спільну мову, але спільну мову не як людина з людиною, а як представник Кабінету міністрів в парламенті. Що я маю на увазі? Отже, в чому була моя функція? Я збирала депутатські запити, депутатські звернення у формі підписних листів чи навіть усних звернень, прохання, рекомендації, пропозиції чи навіть скарги і доносила це до міністрів і до прем'єр-міністра зокрема. Рівно як і організовувала зустрічі прем'єр-міністра з фракціями і не тільки «Слуги народу», а й іншими фракціями чи окремими групами за темами, наприклад, шахтарі. Була проблематика по невиплаті заробітної плати і ті, хто є з шахтарського регіону, депутати без відносно до партійної належності збиралися і ми разом вирішували це питання. Отже, коли, наприклад, міністрами було більш-менш нормально, люди зустрічались, люди працювали, то ті всі пропозиції чи ті всі, наприклад, напрацювання, що подавали депутати, у прем'єр-міністра чомусь не знаходили відклику. І це було результатом такої дискомунікації. І, напевно, я тут винувата, чи винуватий прем'єр, але я все-таки не є прем'єром і лише могла бути мостом. Замінити собою прем'єра я не могла. І те, що на сьогодні відбувається, наприклад, коли ми голосуємо за закон про Держбюджет 2020 і 209 поправка знаходить необхідну кількість голосів і акциз залишається на місцях, тому великий приклад. От часто в засобах масової інформації можна зустріти думки, що Верховна Рада, як законодавчий орган, так і Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром, як виконавчий орган влади, є просто придатками до Офісу Президента. Що якби центр тяжіння центральний – це Офіс Президента і часто називають навіть ім'я, так? Це очільник Офісу Президента Андрій Богдан. Я би не перебільшувала роль Богдана. Можливо, я чогось не бачу і не відчуваю, можливо, інші групи. А ми чули, і Антон Поляков розповідав, який тепер уже виключений з фракції, і багато говорить, розповідаючи про те, як його викликали на килим до Богдана, і там був і Арахамія, і Разумков. Мене ніхто на килим до Богдана не викликав. Я не мала жодної розмови, я з ним не знайома. Рівно як і з іншими високопосадовцями Офісу Президента. В жодному випадку, наприклад, моє неголосування за землю не викликало якихось там негативних реакцій. Так, я знала, ми спілкувалися з прем'єром, я пояснювала свою позицію. Можливо, в силу моєї публічності, коли всі мої позиції фактично відомі, бо в той чи інший спосіб, в той чи інший час я завжди про це говорю. По реперних таких точках всі знають, яка є моя позиція. Можливо, в силу інших якихось обставин, але я не можу сказати, що Богдан впливає на фракцію надто сильно. Напевно, він спілкується з нашими заступниками
керівника фракції, яких є 15, так, тобто керівниками груп, але він приходить на фракцію дедалі рідше, напевно, в силу зайнятості. Він дедалі рідше в якийсь спосіб виступає перед нами і намагається переконати з тих чи інших питань фракцію. А отже, про його вплив важко сказати. Однак я чую, читаю, бачу, і навіть в тих інсайдерських витоках, так, які є на сьогодні, що, напевно, він певний вплив має. Взагалі, остання історія є достатньо показовою і такою цікавою. Це справа нардепа Іванісова, екс-заступник керівника адміністрації Віктора Януковича Андрій Портнов. Я просто розкажу всю історію, як це все починалося. Опублікував вирок суду про визнання винним депутата фракції «Слуга народу» Романа Іванісова в замаху на групове зґвалтування. У вироку описуються обставини злочину за участю потерпілої 4 чоловіків, у тому числі 17-річного на той момент Іванісова. Справу розглядали у 1996 році. І згодом напередодні генеральний прокурор Руслан Рябошапка заявив, у Іванісова є погашена судимість. Утім, у ГПУ слова генпрокурора спростували. Давайте послухаємо, що сказали у Генпрокуратурі. Інформація щодо підтвердження погашеної судимості одного з народних депутатів України, озвучена сьогодні під час брифінгу в Генеральній прокуратурі, не є підтвердженою. Перевірка наразі триває, про її результати буде офіційно повідомлено додатково. У зв'язку з цим просимо не поширювати відповідну інформацію. Президент хоче розібратися зі скандалом про судимість депутата від «Слуги народу» і особисто це коментує. Я прочитав, що там є скандал. Знаєте, я хочу вам одразу сказати, завтра у мене будуть реальні дані. Я хочу розібратися. Фейк – це реально у нього є причетність до розслідування з приводу кримінальної справи, пов'язаної з зґвалтуванням. Дивіться, я можу ще раз вам сказати, якщо завтра буде хоч один факт, хоч щось, завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат і піти з партії «Слуга народу». Сам Іванісов відреагував на цю історію постом у Фейсбуці, який згодом видалив. Ось що він написав. Щоб не ставити під удар репутацію всього колективу, я прийняв рішення призупинити своє членство у фракції на час перевірки оприлюдненої у ЗМІ інформації. Офіс Генпрокурора вже дав спростування озвученої відносно мене інформації. Замовники витрачають скажені гроші на брудну гру проти мене, не нехтуючи нічим, як ви всі помітили. Найближчим часом стане відоме прізвище замовника. І голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, що робитимуть з народним депутатом Іванісовим. У нас позиція проста. Якщо це було, йому не місце в партії та фракції. Якщо цього не було, тоді ми його заберемо назад. Сьогодні ми від секретаріату фракції направляємо офіційні запити в ГПУ, в МВС, в СБУ, з проханням перевірити і надати нам всебічну повну інформацію щодо цього приводу. Уявіть собі, як пан Іванісов взагалі себе відчуває. Якщо це дійсно фейк, дивіться, який, його хтось гвалтувальником обзиває, і якщо це не підтвердиться, це буде дуже образливо, правильно? Якщо це не фейк, тоді все ми кажемо, пан Іванісов, будь ласка, зі «Слугою народу» вам не одним шляхом. Пан Іванісов в Києві. Ми не можемо, ми не позбавляємо. Я думаю, що ми будемо на нього психологічний тиск якийсь робити, щоб він склав мандат. От прокоментуйте на загал ситуацію. Я спеціально показав цю всю історію. Взагалі вчора вийшов великий сюжет одного із телеканалів, де знайшли і жертву зґвалтування, де знайшли і вихователя колонії, в якій перебував Іванісов. Схоже на те, що в «Слузі народу», от зі слів Арахамії Давида, я зрозумів, і навіть самого президента, там не зацікавлені шукати правду. От журналісти мусять давати докази. І тому йде така гра, і ми це показали. І вже коли просто відкрутитися не можна було, скоріш за все, будуть приймати якесь рішення.
Ну, звичайно, що керівництву фракції, як і самій фракції, не подобається, і це нормальна природня реакція, коли ми мусимо зараз, і я перед вами, і перед суспільством, відповідати за пана Іванісова у 96-му році. Так, він, я сподіваюся, розуміє, що він має скласти мандат, це навіть не обговорюється. Але інше питання, як пан Іванісов потрапив до фракції, хто його відбирав, бо усіх рекомендували, так, навіть якщо це був соціальний ліфт, я приходила, такі, як я приходили, ми давали свої довідки, свої CV, нас перевіряли, як я розумію, бо мені це казали, я чула від моїх колег. А отже, якою була перевірка, хто цю людину рекомендував, і якщо така перевірка була, чому вона не виявила тих фактів, які фактично на поверхні. Журналісти, як я розумію, знайшли за декілька годин ті факти, які можна було перевірити нормально, а ви як журналіст-розслідувач знаєте, що це неможливо приховати. Навіть якщо хтось намагався затерти якусь там і судимість справді була погашена, то така кількість фактів, яка є, а це і указ про помилування і так далі, неможливо приховати. Це я не знаю, хто би мав бути, щоб такі факти приховати. Янукович намагався приховати, та ніхто не може в нашій країні, та й не тільки в нашій, в цілому світі, ви бачите, Трамп не може приховати жодної телефонної розмови і жодного акценту не може приховати. А отже, на сьогодні Іванісов має скласти мандат, має вибачитись перед суспільством, і якщо в його діях є ознаки злочину, якщо це справді було приховано, а це є важкий злочин, я думаю, що там повинні займатися правоохоронці. Дивіться, ви самі зачепили тему, про яку вже говорять кілька місяців, і час від часу в засобах масової інформації. Хто ці всі люди і як вони туди потрапили? От, наприклад, питання по тій самій Анні Скороход, так, яка була виключена з фракції. Вона йшла по округу, де сильним був представник від пана Косюка, так? Я не знаю. Це, він там з нею змагався, і в принципі це якби також сильний кандидат був. Багатьох людей винесло на зеленій хвилі. Тепер це вже стає очевидним, і в самій фракції я просто трохи дивився виступ Давида Арахамії, він навів такий приклад, мовляв, знову він не те, що не хоче пояснити, а мовляв закидує. От вам, якщо б дали зробити команду за 2 чи за 3 місяці, чи ви б всіх достатньо добре набрали? Тобто тут не йде мова пояснення, як ми їх набирали, а закид суспільства. Мовляв, от ми зробили, а ви б зробили краще. Знову йде перекидання м'яча на іншу сторону. Дивіться, я вже довго і часто думаю, що відбувається насправді, тому що є членом команди, є частиною суспільства і розумію, що так відбуватись не може. Це щось неправильно, або засадничо, або ми зараз по ходу робимо такі помилки, які проявляються в такий спосіб. Що я насправді додумала? І з чим я можу поділитися із вами, і з суспільством? Дивіться, мені видається, що свого часу, а саме коли ми вчора відзначали День Гідності та Свободи, суспільство на Майдані поставило певні рамки для громадських діячів, для політиків, безвідносно для тих, хто здійснює публічну політику. І ті певні рамки в силу обставин, я зараз говорю про анексію Криму, я зараз говорю про війну на Донбасі, були дещо прихованими. Люди не зважали там на Семенченко, на його біографію, люди не зважали на біографію інших кандидатів, а потім депутатів, не обговорювали їхнього життя. А навіть як обговорювали, то фокус уваги все одно був на війні. І люди дивилися туди. Зараз ситуація змінилася. Війна триває 6-й рік. Анексія триває 6-й рік. Ми отримали нову владу. Влада, яка каже, що буде іншою. Влада, яка каже, що не буде повторювати помилок минулих років. Влада, яка каже, що дійсно буде змінюватись і готова змінюватись. І як ми бачимо, це справді відбувається. Хоче влада цього, не хоче. І народ, саме суспільство, журналісти, експерти, ті, хто навіть є опозицією, ті, хто вчора були владою і хочуть сьогодні нею стати, вони всі проти сьогодні знаходяться по різні сторони барикад. І якщо ти кажеш, що ти хочеш бути іншим, ти не маєш бути, в інший спосіб ми тобі доведемо, що ти щось приховав, ти чогось не досказав у своїй декларації, ми тебе знайдемо. Я не кажу, що це якась вендета, я кажу просто, що це
ті рамки, які не пройде. Це те вушко голки, які не пройде кожен. І це горнило варто зараз пережити. І кожен, хто приходив у фракцію «Слуга народу», мав собі дати питання, чи я готовий, коли в мене навіть погашена судимість, але судимість за зґвалтування, пройти те горнило чи те чистилище, коли мене про це спитають. І якщо би Іванісов щиро подивився в дзеркало, коли він йшов, напевно, він не думав, що цей факт випливе. Напевно, він думав, що коли він прийде до рівненської мафії бурштинової і скаже, що я хочу тут щось змінити, я не буду говорити, чи в добру, чи в погану сторону, йому це пред'являть. Але так є. І це мають відчувати всі. Пані Ірино, у мене питання не в цьому. Так. Зараз ми перевели акцент на Іванісова. Мовляв, він відповідальний за те, що приховали. Я запитуюся, наприклад, інший аргумент. Що там, до речі, з депутатом Андрієм Холодовим? Давид Арахамія також сказав, що якщо будуть наведені факти, то вони будуть розбиратися. Так було велике розслідування, хороше розслідування Радіо Свободи. Журналістка не залишила каменя на камені. На Андрію Холодову. Він сказав, що буде судитися з журналістами і заперечує зв'язки з тютюновим бізнесом, сказав, що це наклеп і так далі. Факти наведені. Що там з Андрієм Холодовим? Ну, я вважаю взагалі дуже такою тупиковим шляхом розвитку судитися з журналістами. Давай, якщо таких фактів немає, або ти маєш спростовуючі документи, просто їх покажи. Зараз ми живемо в такій діджиталь-ситуації, що можна буквально на своєму Фейсбуці оприлюднити, і не треба навіть говорити, що мене не пускають на телеканали. І через 5 хвилин всі все дізнаються. Отже, тут зрозуміло. Тепер питання по Холодову. Наскільки я зрозуміла, цей законопроект сьогодні знаходиться на підписі президента. Я пропонувала, коли була представником Кабінету міністрів на нараді... Так звана тютюнова поправка. Так, тютюнова поправка. Щодо оптовиків і роздрібників. Так. Я особисто, будучи на нараді в прем'єр-міністра України Гончарука, пропонувала. І я надіялась, і надіюсь досі, знайшла підтримку в даному випадку і міністра Маркарової, і інших міністрів, які сиділи тоді на нараді, що президент мав би заветувати цей закон, чітко вказавши те, що ми маємо доопрацювати, повернути до Верховної Ради, і ми мали би цю поправку викинути. Це би було правильно. І я вважаю, що так має статися. Чому президент поки не підписує? Якщо я правильно розумію, він його не підписав, не знаю. От ваша особиста думка як народної депутатки, так? Якщо були попередження, чи потрібно би було включати цю людину до списків? 10-9 липня вийшло розслідування тої ж самої Радіо Свобода. Андрій Холодов є кумом Віктора Медведчука, і де журналісти сказали, що більше 200 днів він проживав за кордоном у 2015 році. Журналісти підходили, питали це у Дмитра Разумкова. Андрій Холодов є депутатом. Досі. Ну, тобто... Перевірки щодо певних осіб проводилися, але керівництво не реагувало. Зараз ще більший скандал з Холодовим, тютюновий вже так званий. І далі всі мовчать. Ніхто нічого не говорить. Я щиро сподіваюся, що у тих людей, які відбирали і пропонували до фракції «Слуга народу» саме таких осіб, є відчуття відповідальності і перед суспільством, і перед керівництвом. Бо я далека від думки, що пан президент кожного перевіряв особисто настільки глибоко. Ви пам'ятаєте справді цей турборежим, коли за 2-3 місяці потрібно було сформувати команду. А отже, я розумію і сприймаю усю критику. Але на сьогодні ми маємо дуже швидко для себе зрозуміти, чи ми маємо самі очищатися, тобто тепер знову ж таки проводити перевірки, і якщо факти підтверджуються, просити людей самих складати повноваження або виходити з фракції, або чекати, коли нові журналістські скандали будуть знову окремим приводом поговорити з вами в цій студії і в інших. А що там, до речі, з паном Яременком? Заяву він написав, і щось так ситуація трохи затягнулася, так? Дивна ситуація, як на мене, з паном Яременком. Я вже це коментую майже місяць. І я теж питала у Давида, в чому справа? Ми могли це зробити буквально на слідуючий день. Ми якраз були усі в Києві, зібрались фракція, проголосували, причому пан Яременко сам написав заяву, і нема тут ніяких питань, аби переобрати його з керівника комітету. Чому ми так довго затягуємо праймері? Чи ще щось, мені невідомо. Я теж за те, щоб ми якомога швидше і якомога менше обговорювали сьогодні Яременка. Очільник «Слуги народу» Давид Арахамія повідомив, що скандальний запис щодо так званого Криворіжгейту з'явився у правоохоронців ще 3 місяці тому, однак криміналу в ньому не знайшли. Давайте послухаємо пряму мову. Як і в моєму рідному місті Миколаєві.
нелегальні якісь там ігорка, да? Металобрухтом займаються нелегально, наркомани, там якісь там наркотрафіки там і таке інше. І вони кажуть, хто б вам не казав, що з Києва вам будуть телефонати, шліть всіх подалі, да, і робіть свою роботу. От я таке почув. Тобто вони хочуть навести в цьому місці нормальний порядок, щоб показати всій країні, що прийшли зміни. Ця інформація з'являлась в оперативних істочниках, я пояснюю зараз правоохоронці. Ще 3 місяці тому вони переслухали і зрозуміли, що немає криміналу, і тому вона зараз просто видається за якийсь гейт. Отже, Давид Арахамія бачить в цьому гейт, правоохоронці не бачать криміналу, журналісти трохи інше бачать. Так? І через журналістів суспільство, можливо, також по-своєму розуміє. Розуміє це так, що Юзік прийшов з депутатами вирішувати справи із очільником поліції. В Кривому Розі закривати питання, до кого, що і через кого. Давид Арахамія каже, що нічого кримінального в цьому немає. Я так глибоко, звичайно, бо стільки скандальних справ, що я десь не слухала кожне його слово, але тим не менше, пан Корявченков, як я правильно розумію, з іншими депутатами, які не є, так, які не є з цього округу і навіть з Кривого Рогу, бо я бачила там, наприклад, Владлена, який з інших округів, тобто чи Медяника, який з іншого округу, прийшли на зустріч в ресторан, де за дружньою бесідою, як вони думали, обговорювали актуальні і гострі питання сьогодення в Кривому Розі. Я не знаю, наскільки вони є незаконними, такі обговорення, бо якщо я правильно зрозуміла, після такої розмови жодних наслідків не настало. Ну, тобто ми не можемо зараз відслідкувати факт, що ця людина, представник поліції, як я розумію, і той, хто на неї претендував на цю посаду, тепер уже є у співпраці або здійснюють якісь дії. Ну, бо зрештою намір і дія, і результат – це трішки інше. Тобто я тут справді погоджуюсь, напевно, з Давидом, що криміналу, якщо взяти за константу лише ці розмови, немає. Але це, звичайно, має наштовхувати і мене, і пана Корявченка, як я розумію тепер уже всіх на думку. Чи варто в такий спосіб пояснювати права і обов'язки Нацполіції? От я, наприклад, вважаю, що не варто. От я би цього не робила. Я би не пішла до Нацполіції пояснювати, в який спосіб вони мають виявляти порушників металобрухту, контрабанди, Криворіжсталь чи ще когось, якихось там інших заводів. Він думав, що це можна. Тепер ми обидва знаємо, що це робити не можна. Навчився на власному прикладі, так? Так. Я, можливо, щось інше зробила, що стане теж тепер гейтом, але сподіваюся, що цього я не думаю, буде. ви, будучи з Раворуської, не поїдете в Раворуську і не будете вказувати правоохоронцям, як вирішувати проблему із контрабандою. Дивіться, пані Ірино, знаєте, в чому є різниця між нами і Америкою? От на цьому прикладі Криворіж гейтом і поясненнями. Ні, не знаю. Ми відрізняємося від Америки, правда? Звичайно. Трамп розмовляв з Зеленським і щось там говорив, правда? І зараз якийсь скандал вибухнув. Кримінал? Немає. Правда? Але вказувати заборонено президенту, правда? Це правда. Корявченко, той же Юзік, він це саме фактично зробив, якщо порівнювати. Правда? Він приїхав до правоохоронного органу і вказував, як вирішувати запитання, будучи народним депутатом України. Але в Україні нічого кримінального в того не бачить, Сполучених Штатів Америки цілий скандал. І Fox News, і CNN говорять цілі дні. От в тому різниця, напевно, між Україною і Сполученими Штатами Америки, і в тому і різниця, скоріш за все, чому ми економічно по різні сторони барикад знаходимося. Але дозвольте, я тоді до вас заапелюю також. Подивіться, на якому етапі історичного розвитку, якщо подивитись про історію Америки, ми знаходимося по відношенню до Америки. Це десь період Великої депресії 32-го року. Ми не знаємо, як тоді відбувалися відносини між прокурори і депутати, між президент і так далі. Бо я читала в історії, як деколи президент Америки дозволяв собі вирішувати питання. Тому або так, у нас немає інститутів, ви розумієте, нас крізь корумпована система правоохоронна, судова і так далі. Від нас чекають результатів. Я не знаю, де є межа закону, де це все переходить, бо це справді все зараз змішалось. І чи можна президенту, наприклад, казати, що я натисну на депутата і він піде, а з іншої сторони, а чи не можна президенту це казати? Він мусить це казати в даному випадку. І де оці межі, тут варто дискутувати. Я собі також дозволю заапелювати, щоб не було таких ситуацій. Я журналіст, я не можу вказувати, так? Але
На мою думку, цих всіх ситуацій можна було запобігти, коли б краще передивлялися людей і прислухалися до тих самих журналістів, коли вони писали, ми нічого не можемо про них знайти, звідки вони, ноунейми. І ви ж самі бачили, що пишеться по телеграм-каналах, дуже багато говориться, що це лише початок. Так? Записів є набагато більше. Наприклад, той самий Кривий Ріж Геть, здається, має 70 годин записів. Тобто 70 хвилин записів має, я перепрошую. Так? Тобто, що там ще багато буде. Це не останній скандал. На загал також... Головне, щоб ми всі навчилися з цим працювати і жити. Бо якщо такі скандали будуть множитись, то ви розумієте, 9-те скликання має великі шанси не допрацювати навіть року. Тому нам потрібно на сьогодні дійсно, а зараз розробляється, я це знаю, положення червоних ліній. Тобто, якщо такий скандал навіть є у своєму зародку, то депутат робить А, Б, С. Тобто ми повинні розуміти, що якщо це корупційний скандал, але знову ж таки, прийде пан Дубинський і скаже, ну мама любить скорость, я це заробив до того, коли прийшов у політику. І маю я право чи ні моральне, це вже давайте я буду вирішувати. Суспільство має право чи ні, давайте буде вирішувати суспільство. А на виборах ми побачимо, хто чого вартий. Бачите? І тут уже таке питання. Ну, питання з Дубінським, якщо ви хочете мою думку, воно є достатньо двояке. У цій програмі прозвучала цікава річ, так, яку дуже багато людей не зрозуміли. Так. Я просто питався, так, ведучий Денис Біус, він сказав, ми розуміємо, що є дуже багато речей, походження яких також для нас, як для журналістів, не зрозуміли. Але дайте нам записи, ми знаємо, що вони є, і як це все здобувалося. А записи є. Тому що я також чув, що записи є. Навіть коли Олександр Дубінський працював журналістом. І Бігус сказав, дайте нам, щоб ми показали, як це все здобулося за великим рахунком. Погоджуюсь. Якщо нададуться, то будуть докази. Я не заперечую, що нічого кримінального в тому нема, що Олександр Дубінський володіє такою великою кількістю майна. Питання в тому, що він не може пояснити, звідки вона. Зарплата, питання закрите, раз він говорить $3000. Коли його напряму питають журналісти, він не може про це відповісти. І це знову те, що нас відрізняє не тільки від Америки, а й від цілого цивілізованого світу. Я ще раз кажу, що йде якась така певна гра. Так? Від журналістів весь час вимагають докази. Ви самі говорите, що потрібно очищення, так? Так. То найкраще би було самим очиститися, щоб не вибухали такі скандали. І якщо говорити на загал про скандали, є такий Джокер, який став відомий під час візиту Зеленського до Очакова. Журналісти запитали, чи читає він про Джокера. Що відповів президент? Давайте послухаємо. Я не знаю, хто це просто. Мені складно. Зараз стільки фейків в інтернеті про все пишуть. Пам'ятаєте, коли у мене була президентська кампанія, що тільки про мене не писали? Все це неправда, ви бачите. Тому я не знаю. Я не знаю, хто такий Джокер. Може, він серед нас навіть зараз. Назвали це людина, яка переписується, ніхто не знає, із заступницями міністра, із народними депутатами, і не з паном Тищенком він переписувався від імені Руслана Рябошапки, прокурора. Таке запитання, а гроші ходять в фракцію чи ні? Ну, звичайно, що я цього не знаю. Ви чудово розумієте, ми відповідаємо кожен за себе. Фракція 252 людини. З них є керівники, з них є керівники комітетів, з них є заступники. Ну, тобто, ви ж бачите, Аня Скороход про щось говорить, вона бачила. Я до неї підійшла і спитала, ти бачила, що у залі давали конверт нашому депутату як зарплату? Ну, чи не як зарплату, просто конверт. Ні, я про це прочитала в засобах масової інформації. Ну, якщо ти бачила, ти приходиш, фільмуєш, то тепер ж це можна елементарно. Хлопці, що ви робите? Все, правильно, заява і ми поїхали. Але ви не виключаєте такого факту? Я не можу виключати, ви розумієте, я не можу виключати, як я можу про це говорити. Я можу говорити лише про себе, а про інших я не бачила, не буду стверджувати, а відтак і не можу когось звинувачувати або казати, що цього немає. Просто розумієте, складається така ситуація, що ситуація із так званими поправками Яценка, так? Не поправки, майданчики Яценка. Майданчики Яценка, але, мовляв, пролобіювала це група, так? Тому що це захищає інтереси. Законопроект так званий Яценка, точніше, я помилився, не поправки, законопроект, який захищала певна група депутатів, там близько 30 чоловік, вибухнув скандал з поліграфом, а все вибухнуло із-за чого? Що, мовляв, вони отримали по $30 000, так? За те, щоб просували цей законопроект. Тепер за Анною Скороход, вона говорить, що платять гроші за голосування. Давид Арахамія говорив, що має людей, які готові свідчити в Національному антикорупційному
антикорупційного бюро України, що Анна Скороход, виключена депутат з фракції «Слуги народу», пропонувала гроші, так, за законопроект, який би заперечував анбалдінг Нафтогазу, так, за певні поправки. І от все завершилося на тому, що Давид Арахамія це заявив, і далі. Ні, ну Давид Арахамія вчора ще раз підтвердив, що такі люди вже звернулися в НАБУ і триває перевірка фактів. Ну бо те, що вона пропонувала, а люди ніяк не зафіксували зараз. Ну ви як знаєте, ви людина, яка має дуже великий досвід у цьому. Ну як ти можеш це довести? Я вже пояснювала і публічно, та я маю дуже багато різних інформацій, фактів, пліток, слухів. Але якщо я не маю це у вигляді доведених фактів, навіть не те, що на папері, мені ж приносять теж як депутату масу і в Укроборонпромі, і в різних інших частинах. Ну, людина медійна, до мене йдуть люди просто, ну ви розумієте, по 20, по 30 в день. Але я не можу цим скористатись, бо я знаю, що це не доведено. Я або це дійсно звертаюсь до НАБУ, до САП, до тих органів, які можуть це довести, і хай це роблять відповідні люди, або про це не говорю публічно. Ви ніколи від мене про це не почуєте до тих пір, поки я не буду знати напевно і не буду мати можливості довести. Бо те, що я навіть знаю і переконана, я не можу цього довести, що далі. От це моя позиція. Я не кажу, що всі мають так робити. Це моя суб'єктивна позиція. От йдуть скандали, і все менше українців вірять, що нова влада краще за попередню. 37,5% українців вважають, що події в Україні розвиваються в правильному напрямку. У вересні так вважали 57%. У той же час 35% опитаних вважають, що події розвиваються у неправильному напрямку. 20% втратилося майже, так, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. Це не репрезентативна вибірка, тому що це тільки ваші, як я розумію, голоси слухачів. Ні. Це соціологічне опитування. Тим не менше, От графіку я прошу показати, Ірина Андріївна, гляньте. Це Українців, які вважають нинішню владу кращою за попередню, знизилась з 48 до 43%. Водночас, згідно з опитуванням, з 27% до 30% зросла частка тих, хто вважає, що теперішнє керівництво країни нічим суттєво не відрізняється від попереднього, а частка тих, хто вважає, що нова влада гірша за попередню, збільшилась з 8 до 12%. Але така концентрація скандалів і вкидів в інформпростір, ну, тут об'єктивно, що мусить падати рейтинг, тому що і та масована атака, яка на сьогодні ведеться, і, звичайно, ми самі, які даємо привід для таких масованих атак, тому що якщо би не було, наприклад, судимості у Іванісова, яку він приховав від суспільства, то, напевно, б такої атаки не було в якийсь спосіб, а те, що, знаєте, там Стефанчук в тещі орендує, ну, це справді, ну, смішно порівняно з тим, які є реальні сьогодні проблеми з тим же Холодовим мали би бути, так? Чи Іванісовим. Це реально антизаконні дії. А якщо пан Стефанчук там десь пояснює, як юрист, що він мав на це право, і він зрештою мав, то це категорія моралі, так? Етики і моралі. Він нічого не порушив. І ми маємо обговорювати сьогодні ринок землі, ми маємо обговорювати сьогодні важливі проблеми, які є. Наприклад, нормандський формат, а ми обговорюємо Іванісова. Оце найгірше. І таке складається враження, що нас просто зводять на манівці. І я впевнена, що це не робить фракція «Слуга народу». Я не знаю, чи сама ситуація так, ну, складається, чи така зараз, ну, така от, власне, я не знаю, як це навіть пояснити. Бо я вірю в те, що, наприклад, Європейська солідарність дуже би хотіла, аби ми обговорювали сьогодні те, що ми обговорюємо. Але я не вірю в те, що вони мають такі спроможності, якщо би ми не давали таких приводів. А отже, тут уже треба зараз оцінювати ситуацію і дійсно виходити з цієї кризи, в яку ми сьогодні чомусь потрапили. А дивіться, пані Ірино, чисто цікавість. Я з вами погоджуюсь. Нічого кримінального в тому, що Стефанчук там платив тещі за квартиру, яку він орендує. Ясно. Звісно, що це можна сприймати з посмішкою. А який механізм повернення тих коштів? Він сказав, що поверне кошти. От мені просто, я вчора думав, а як він буде повертати кошти? Готівкою зніме з рахунку. Це ж всі гроші приходять на рахунки. А як він назад буде в бюджет повертати? Він сплатить на касовий рахунок. За якою статтею? У нас же ж є каса. А стаття яка? Тут я не знаю. Ну, розумієте, от заява була, а чи будуть ці гроші повернуті і на підставі чого і за якою статтею? Я вас питаю, як народного депутата, я не знаю. Я не знаю. Ну, моя позиція Бо заява така. може залишитися заявою, розумієте, механізму я не знаю повернення цих грошей.
Дивіться, моя позиція така, як народного депутата. Якщо ти маєш потребу у цих грошах і дійсно не можеш без них обійтись, будь ласка, використовуй. Якщо ти можеш собі дозволити не використовувати державний бюджет в силу певних обставин, наприклад, для мене, я не брала ніяких компенсацій, я не літаю за державний кошт, я нікуди не літаю взагалі, я не знаю, куди вони літають, але я не літаю. Бо вважаю, що це марна трата грошей. Так, є ПАРЕ, є ОБСЄ, але там групи дружби і до Таїланду, давайте ще почекаємо з Таїландом, з В'єтнамом, з Данією і так далі. Так, якщо я орендую, наприклад, цю квартиру і буду її орендувати, але я чомусь не додумалась, я не знаю, мені вважалося, що це наразі я не заробила на те, щоб брати з державного бюджету. Але я така, і напевно, є дуже багато людей таких, і я впевнена, що Стефанчук не хотів зле. Я впевнена в цій людині, що він не хотів нажитися на оренді квартири. Він її орендував, те, що у тещі, а може різні відносини, ви ж знаєте. І, можливо, дійсно оренду, яку він сплачував, це є та сума, яку він зараз бере з державного бюджету. Але тут же треба дивитись, бачите. Пані Ірино, давайте вже не буду вас мучити записами, хоча там є ще про що говорити, про Романа Трубу і записи ДБР, однак є питання справді набагато важливіші. Більшість громадян України проголосували б за продовження мораторію на продаж землі на всенародному референдумі у разі його проведення. Про це свідчать результати опитування Центру економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Давайте глянемо графіку, конкретніше на цифри, що вони показують. Ви не голосували за ринок землі, за відкриття ринку землі. Фракція проголосувала, інші фракції не голосували, це ЄС і «Голос», тому що говорили, мовляв, потрібні доопрацювання. Ваша позиція, чому ви не проголосували? Я утрималася у першому читанні, власне, за законопроект 2178-10, тому що вважала, що він є сирим, він є не готовим, аби вносити в залу, тому що є два дискусійних моменти. Як на мене, гостро дискусійним, які на сьогодні виглядають таким конфліктогеном, як на мене. Це питання дозволу продажу землі іноземцям в різних формах. Чи 3 роки оренда, чи як би ти був частка корпоративних прав, чи спадщина. Взагалі питання продажу землі іноземцям на даному етапі. Я не кажу загалом, не кажу про всю реформу, але на даному етапі життя. І питання концентрації землі в одних руках. 200, навіть 10 тисяч гектарів в одні руки – як на мене, це дуже багато. 35% від сільськогосподарських земель у ОТГ, як маленький міський голова маленької Рави-Руської, це тобто 3 людини, може керувати цілим ОТГ. Я перепрошую, це... Я хотіла почути аргументи. Я не почула аргументів, тому я утрималась попри все. 3 людини, то може буде як кріпацтво, так? Люди скуплять і все решта просто... Так. Я зараз буду вносити поправку, хоча не є мій комітет, але я вважаю, що якщо я так гостро критикую, я мушу заангажуватися в цей процес. Попросила Миколу Сольського, як голову комітету, повідомляти мене особисто про всі зустрічі, всі експертні столи, про всі комітети. Я буду ходити на комітети, я буду чути і буду доносити до людей, що насправді зараз відбувається з темою відкриття ринку землі, тому що ця дискусія мусить бути, і вона мусить бути публічною. Я так зрозумів, ви виступаєте за відкриття ринку землі? Так. Але за певних умов. Дивіться, 64%, так, здається, було число, є проти, так? Соціологічне дослідження, відкриття ринку землі. Владу звинувачують у тому, що в неї погана комунікація, або, не знаю, або взагалі відсутність. І ці цифри свідчать, що люди не розуміють, для чого потрібно продавати землю. І, значить, влада мусить пояснити, яким чином це зробити. Люди не розуміють, чому продавати землю, бо ринок землі – це не про продаж землі, це про чисті і прозорі правила, це навіть про ту оренду, яка на сьогодні є, і ту сіру зону, де знаходяться мільйони гектар сільськогосподарських угідь в Україні. Коли ми говоримо про державну форму власності, пам'ятаєте, всі аграрні академії, всі державні землі, які є в Міністерстві оборони і далі, і по всіх міністерствах далі, це теж 10 мільйонів. Вже кажуть, що за останній рік стало 8,5
2,5 мільйонів. Я хотіла би побачити, де тих 1,5 мільйони ділося, коли в нас заборонено продаж таких земель. Отже, ми маємо на сьогодні величезну проблему. І не в продажі справа. Справа в тому, як захистити і як створити малого фермера в Україні. Малий і середній фермер. А малий і середній фермер, ми вже подивилися, в середньому має 85-120 гектарів землі. Для чого концентрувати в одних руках 200 тисяч? Агрохолдинг – це теж ні про що. Ми говоримо про те, аби люди залишались на селі. А агрохолдинг і їхні власники живуть, як правило, у Швейцарії і зовсім не в Україні, а обробляють трактори, які взяли у лізинг. А це різні речі. Отже, я за те, щоб залишити малого фермера на селі, ба більше залучити до його малого фермерського господарства 20-30 пар робочих рук, а це означає, що це відродиться територія, відродиться село. І тому моя поправка буде 500 гектарів. Ми будемо про це говорити ще публічно вже на наступний тиждень. Ви, як представник фракції, знаєте, з чим поїде Україна на зустріч у нормандському форматі 9 грудня, як народна депутатка? Те, що я чула від президента Зеленського, те, що я чула від міністра закордонних справ Пристайка, так, знаю. Ви маєте на увазі те, що ви чули в публічному просторі? Так, те, що я чула в публічному просторі. Ніяких інших інформацій у мене немає. Я не є долучена ані до перемовин, ані до ТКГ, до групи тристоронньої контактної, ані до ті перемовини, які сьогодні тривають на рівні радників Міністерства закордонних справ. Тому те, що я бачу з вами разом на пабліках в публічному просторі, те я можу коментувати. Ви приходили в цю студію багато разів як експерт, і тому я вас хочу запитати зараз як не народну депутатку, так, яка представляє «Слугу народу». Я розумію, що це важко буде відповідати, а просто як експерта. Вам зрозумілі дії влади? Що вона хоче робити із Донбасом? Попередню владу дуже багато людей критикували, Петра Порошенка, що вони фактично не мають плану дій, стратегії так званої. Можна це назвати візією, як зараз модно, так? З Донбасом. І, на вашу думку, питання як до експерта міжнародних відносин, чи є візія у теперішньої влади, що зробити із Донбасом? Чи вони, знаєте, є такий вислів, чи вони йдуть просто по приборах? Не вийде цей план, перейдемо до наступного. Не вийде наступний план, перескочимо ще на третій. На мою думку, у влади є візія того, що вони хочуть зробити з Донбасом. Якщо кінцева мета – це відновлення суверенітету в кордонах 91-го року, то, в принципі, всі візії, які б не були А, Б і С, мають їй відповідати. Якщо ми візьмемо на сьогодні поетапний план, бо нічого стратегічно не відбудеться, якщо ми навіть це скажемо. Ну, ми вже про це говоримо 6 років. Наша стратегічна мета – відновлення кордонів. Як це зробити? Як це зробити? Коли ще з Донбасом більш-менш ми маємо дискусію, то Крим взагалі винесено за дужки, і ми не маємо жодної платформи, де б ми обговорювали, як вернути суверенітет України над Кримом. Але залишмо. Ми маємо на сьогодні Донбас. Ми маємо безпекові компоненти і політичні компоненти Мінських угод. Інших угод ми не маємо. Які маємо, ті і обговорюємо. Питання влади, які сьогодні стоять перед нами, це є відновлення кордону українсько-російського, виведення важкого озброєння і незаконних збройних формувань з території України, встановлення нашого суверенітету над кордоном і над територією. Як це зробити? Через перемовини. На сьогодні військового шляху немає. Ми не переможемо Росію, якщо підемо у наступ. Ні на морі, ні на суші. Здається, це всі розуміють. Всі раціональні, всі притомні люди це розуміють. Якщо ми хочемо до останнього українця, нема питань. Я особисто цього не хочу. Я знаю, що влада у особі президента України цього дуже не хоче. Якщо ми говоримо про мирний перемовний процес, ми маємо лише один шлях. Нормандський формат і мінський формат. Мінський є прив'язаний до нормандського. Без нормандського ми в Мінському можемо домовляти скільки завгодно і так чи інакше вирішувати питання кожного дня з водопостачанням, теплопостачанням, відновлення електрифікації і так далі, але це ніяк не вирішує стратегічних завдань. Платформа у Парижі, в даному випадку у Парижі, бо був у Берліні зустріч в 2016 році, є єдиною платформою на сьогодні. Ми не маємо інших, ми не маємо Женеви, ми не маємо Відня, як, наприклад, це має Грузія. Грузія має дві перемовні міжнародні платформи. Женевську і Віденську, де вона у Відні перемовляється напряму з Російською Федерацією у двосторонньому форматі, і Женевську, де є залучені і іноземні партнери і союзники. Отже, ми маємо Париж, ми маємо 9 грудня, ми зробили все для цього,
того, аби розблокувати таку можливість. Нас, я сподіваюся, підтримують наші партнери з Франції, з Німеччини. Ми маємо що показати, розповісти щодо того виконання Мінську, який би мав бути до такої зустрічі зі сторони Російської Федерації. І ми туди їдемо і будемо про це говорити. Зараз знову почали говорити про закон. Так. Про це положення, так? Про окуповані території, які стосуються Донбасу. Цей закон, він виходить, якби його термін дії закінчується наприкінці 2019 року. Ви представник парламенту, який би теоретично мав би або подовжити його дію, або голосувати за новий. Володимир Зеленський сказав, що буде розроблений новий проект закону, який буде обговорюватися, він влітку про це сказав, який буде обговорюватися із суспільством. Ну, з депутатами це само собою, тому що ви б мали за нього голосувати. І Росія, речник президента Російської Федерації Володимира Путіна, здається, Пісков, він сказав, що якщо буде розроблений новий проект, то його потрібно буде проект закону щодо цих територій, то його потрібно буде узгоджувати із ватажками ОРДЛО, так, з керівниками ОРДЛО, бойовиками, як ми називаємо, терористами, і так говорять Мінські угоди. Це прописано в Мінських угодах. Ви як депутат, з вами як з депутатом чи з фракції говорили про розробку нового законопроекту? Якщо буде новий законопроект, чи готові ви голосувати за цей закон, новий закон, який теоретично мав би бути узгоджений з ватажками ОРДЛО? Щодо законопроекту, ви слушно зауважили, що президент Зеленський про те, що такий новий законопроект буде розроблено, сказав влітку, сподіваючись, що зустріч у нормандському форматі відбудеться в вересні. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що в вересні формат, після цього ми сідаємо, розробляємо закон і до кінця року напрацьовуємо. Зараз 9 грудня. Це лише буде відбуватися засідання. Після того, коли ми подивимося календарний план, графік засідань в парламенті, ми не маємо можливості розглянути такий закон. Фізично не маємо можливості. А він є взагалі? От ідея його, не знаю, якісь напрацювання? Звичайно, що напрацювання на рівні ідей, на рівні кістяка, який би мав лягти в основу, напевно є. Бо є відповідний комітет, який займається, є відповідні люди в Офісі президента, є, зрештою, Інститут стратегічних досліджень. Ми маємо при університеті, при військовому університеті також think-tank, який напрацьовує стратегічні можливі планування, так, які мають теж бути в основі цього закону. Бо цей закон не може бути відірваний від усіх решта. Це має бути логічний закон, якщо ми говоримо про новий закон, який буде серед інших вирішувати питання по суті. Бо цей закон, який є на сьогодні, ніякого питання не вирішував. І як мені пояснювали ще до того, коли я стала народним депутатом, що він приймався для того, аби наші зовнішні партнери на нас не тиснули. Ну, фактично фейковий. Я зараз цитую тих депутатів, які за нього голосували. Ми зімітували щось. Так, це була імітація, яку вони не збирались виконувати. І тепер у нас стоїть питання. Ми маємо час чи не маємо часу, щоб прийняти новий закон? Як на мене, його дуже мало. Я не знаю, чи ми зможемо змінити все, і в тому числі регламент, але, як на мене, часу немає, щоб прийняти якісний новий закон. А отже, ми стоїмо на сьогодні перед двома виборами. Це продовжити термін дії цього закону, який є, розуміючи об'єктивно, що іншого виходу немає, або внести зміни у той закон, який є, розуміючи, що іншого виходу немає. І це вже буде рішення президента, ну, зовсім не моє, а тих людей, які є уповноважені на прийняття такого рішення. Пані Ірино, дуже багато вже почали писати журналісти, що президент України мало критикує Російську Федерацію. Він єдиний раз вжив термін агресор на конференції ООН, здається, чи засідання ООН, так? Там Радбез був, влітку він їздив, здається, і все. І журналісти про це вже почали говорити вголос. Одне з видань «Європейська правда», вони написали взагалі редакційний текст, який сказав, що дивна ситуація. Скажіть, будь ласка, а чи ми вивчили ефект від того, що попередній президент Петро Порошенко дуже гостро і дуже багато критикував Російську Федерацію? Чи стало смертей менше, чи стало менше каліцтв, чи ми наблизились хоч на 1 сантиметр, якщо така критика є виправданою, крім внутрішнього споживача, який, як виявилось за результатами виборів, ну зовсім не споживав, якщо ми подивимося на результат. Якщо така критика потрібна, я проти неї. Якщо є критика
критика виправдана, а я вважаю, що критика має відбуватись у Гаазі, у тих судах, де ми відстоюємо наше право на те, що Росія порушила міжнародну конвенцію з морського права. У інших судах, на інших платформах має лунати, але конструктивна критика у вигляді реальних позовів і виграшів за них. Я з вами погоджуюся, але Лана Зеркаль – це та людина, голос якої був чути на цих платформах, так, від імені України, і вона заступниця міністра закордонних справ. І вона йде геть, вона каже, я не хочу з цією владою працювати. Ну, тобто ви наводите хороші приклади, але це є заслуга Лани Зеркаль. І та сама Лана Зеркаль, вона не хоче продовжувати із «Слугою народу» і особисто з Володимиром Зеленським. Ви бачили це інтерв'ю? Мені шкода, що Лана Зеркаль і такі спеціалісти, як Лана Зеркаль, в такий важливий для України момент ідуть. Але тим не менше, те саме можна закинути мені. Наприклад, я ж написала заяву з представника Кабінету міністрів, хоча це була моя волонтерська робота, моя основна робота в парламенті, і тому я буду зосереджуватись тепер з потрійною енергією, в тому числі і на роботі з Кабінетом міністрів, але вже з лави депутата Верховної Ради. Отже, я вважаю, що критично нічого не відбувається. Кожен має право вирішувати, де йому перебувати і як йому бути корисним в силу своїх певних обставин. А тому дуже вірю, що є ті люди і ті команди людей, які будуть готові і замінити Лану Зеркаль, і стати пліч-опліч, і працювати на міжнародній арені, в тому числі в Гаазі. Пані Ірино, ми кримсько-татарський канал, перший кримсько-татарський канал, не можу запитати про Крим. І таке запитання: Крим ще український? Чому я це питаю? Звичайно. Дуже мало від влади є чогось про Крим. Що робити, як розвивати? Чим зумовлена така тиша? Silence, так? По-англійськи це говорять. А я не бачу silence. Я бачу, що, наприклад, є уповноважений з питань Криму президента. Я з ним особисто знайома. Ми з ним познайомилися. Це абсолютно адекватна, професійна людина. Ми вже були на 3 нарадах, в тому числі по кримському питанню, у прем'єра, коли ще я була представником. На сьогодні відбувається питання, тобто є указ президента, як ви знаєте, який має зараз бути виконаний, в тому числі і перенесення з Херсону до Києва представництва, тому що тут ближче, тут є пагорби, і парламент, і уряд, і президент, і в принципі уповноважений має швидко вирішувати питання. При тому в Херсоні залишається управління, якщо я не помиляюся, там теж залишаються люди. Зараз іде укрупнення, зараз іде, власне, та логістична перетрубація, і я сподіваюся, що вже найближчий час ми побачимо реальні результати. Тобто я навпаки бачу, що про Крим зараз почали більше робити, ніж говорити. От є дієві форми, які я бачу, є на сьогодні у формі указів, у формі якихось реальних напрацювань. І, наприклад, КПВВ Чонгар, правда, який уже відкрито. Я сподіваюся, що це ті результати, які ми можемо вже показати. Бо коли ми ще якихось півроку тому критикували владу, яка не могла туалет побудувати на КПВВ, а сьогодні ми бачимо, наскільки там нормальні людські умови, я не знаю, в силу чого я чую критику і зараз навіть і цього КПВВ, що, мовляв, гарне КПВВ говорить про те, що Крим ніколи не повернеться. Ні, це просто ми повертаємося обличчя, і там приходить держава. І ми маємо показати кримцям і тим, хто мають перетинати кордон, що ми їх чекаємо. Тепер ще залишилось побудувати їм домбудинки і знайти роботу, щоб ці люди, які сьогодні потерпають, могли приїхати на материкову Україну і відчути, що вони потрібні державі. Пані Ірино, у нас фактично залишилося 2 хвилини. Ще хотів би обговорити з вами останнє соціологічне дослідження. Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва провів опитування, присвячене оцінці подій на Майдані, їх наслідків та уроків на майбутнє. Воно проводилося серед 80 експертів з 7 по 19 листопада. У дослідженні порівнювали і думки щодо попередніх річниць. Давайте послухаємо. Якщо порівняти з минулим роком, то значно більша кількість опитаних експертів припускають ймовірність Майдану-3. Це передусім пов'язують з неоднозначною політикою чинного президента стосовно Росії та вирішення питання війни на Донбасі. Основна причина ймовірного третього Майдану може полягати у зраді національних інтересів та неприпустимих компромісах з Росією. На думку експертів, українська влада повинна враховувати ці ризики, оскільки вони мають потенційний вибуховий характер. І у той же час деякі експерти висловили думку, що перемога команди Зеленського є певною поразкою Революції Гідності.
перемогу Володимира Зеленського на президентських виборах та партії «Слуга народу» на парламентських виборах експерти все ж не вважають електоральним майданом, погоджуючись з тим, що це радикальні зміни, їх не можна назвати електоральним аналогом майдану. Водночас часом деякі експерти висловлювали і зворотні думки стосовно того, що ця перемога є певною поразкою Революції Гідності. Пані Ірино, дуже коротко прокоментуйте оці соціологічні дослідження. А чи не було тоді поразкою ті люди, які прийшли у 8-му демократичному скликанні, які, як ми і всі решта вважають, хто притомний, хто був учасником Майдану, використали енергію Майдану, прийшли фактично на смертях людей, фактично узурпувавши владу? Я не знаю, чи це можна вжити це слово, бо вони зараз кажуть, що вони прийшли через легітимні вибори. То зрештою і команда ЗЕ прийшла через легітимні вибори, якщо так говорити. Бо якщо дивитись формально, ми маємо питання, правда, як відбувалися ці вибори, але я вже тих питань ставити не буду. А отже, і коли ми потім бачимо, що розстріли на Майдані не розслідуються, Пашинський з його гвинтівками, чи як вони, снайперськими гвинтівками, де на сьогодні, і ці всі питання множаться, то, звичайно, що поразкою Майдану було все, що було після Майдану. А так говорити не можна, бо я не вважаю, що Майдан відчуває сьогодні поразку. Майдан – це ті люди, і я в тому числі, які там були, які його починали, які знають, яка енергія нами рухала. А тому абсолютно не погоджуюсь з тими експертами, які розповідають про поразку Майдану. Євромайдан тривав 93 дні, а Революція Гідності триває досі. Ми маємо себе усвідомити гідними, і тоді це і буде наша революція. Я зараз перефразувала папу Венедикта XVI, який звертався до нас. А отже, жодних поразок і жодних опускань рук. Ми маємо працювати далі, і ніяких поразок Майдану не було. Я дякую Ірині Верещук, народній депутатці України, фракція «Слуга народу». Дякую всім телеглядачам каналу АТR, які були з нами. Всім бажаю гарних та спокійних вихідних і підписуйтеся на наш канал у Ютубі.